справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! 7 березня – День Панаса та Маврикія. Хоч як зимі не злитись, все одно весні доведеться підкоритись. Наші предки вірили, що фортуну цього дня можуть принести перші птахи. Хто з родини першим побачить приліт граків, той і буде найщасливіший. А чи ощасливить нас погода 7 березня, знають тернополяни. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 0-2 градуси тепла, вдень 10-12 градусів тепла. Всім приємного настрою! По місту хмарно з проясненнями, без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман, вітер південний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 0-2 градусів тепла, вдень 10-12 градусів тепла. Вітаю всіх з настанням весни. Дякую. Березня 321 року за указом римського імператора Константина неділю оголошено вихідним днем. А ще 1932 року народився відомий український кінорежисер та художник-аніматор Володимир Дахно. Він створив 23 стрічки, серед яких анімаційна серія «Козаки» та анімаційний фільм «Енеїда». Я ж бажаю вам творчого натхнення та вдачі. Побачимось на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.